Тернополі на вулиці Довженка, 5. Сьогодні вночі невідомі обрізали і викрали всі кабелі для інтернету. Мешканці будинку помітили це вранці та викликали поліцію. Наразі зловмисників шукають. За вчинення злочину їм загрожує кримінальна відповідальність. Як стало відомо телеканалу «Інтебез» власних джерел, вартість завданих збитків становить майже 7 тисяч гривень. Раніше подібні випадки в обласному центрі вже траплялися. В ході розслідування правоохоронців піймали 4 зловмисників.